Доброго ранку всім. Персик трішки активнічає. То вчора в нього стрес був, то що носили до лікаря. Практично цілий вечір лежав, трішки погрався, такий в'ялий-в'ялий був. Всю ніч спав також. А це почав трішки активнічати. От як вони відчувають? Відчував, що йдемо до лікаря, так хвилювався дуже сильно. А зараз відчуває, що все, от лікування завершилося. Не треба ліки приймати вранці, ввечері. Став веселіший. Ще погода. Змінилося, стало легше дихати. Ми його вичісуємо цим ще формінатором. Коротше, персик починає активнічати. Ну, трішки схуд, бо лапи в нього такі були масивні. Можливо, цей корм дієтичний, він менше білку містить, зв'язано з сечокам'яними. Ну, якби з сечокам'яною цією системою, тому там менше білку чи якийсь там не такий білок. Ну, я думаю, він до зими йде в колію, поправиться трішки. Ми його підгодуємо. Буде менше стресувати, що ліки приймати. Що ліки приймають, тому буде поправлятися. Да? Трішки схуд. А ще нерви. Нерви? Да. У кого нерви були? І в нас були нерви, і в тебе були нерви. Побажаю всім гарного понеділка, гарного дня. Всім вітання від Персика. Будьте здорові!